Житель селища Комишуваха Олександр Поляков показує Суспільному наслідки обстрілів російською артилерією з типової вулиці та його власного подвір'я. Каже, околиці села ворог обстрілює постійно з початку квітня. Нещодавно снаряд влучив у житловий будинок по вулиці Севастопольській, що перетинає Степову. Прилітало і на сусідню Московську. Питання перейменування вулиць Олександр вважає перезрілим. Мовляв, у селі є свої герої. От 14-й рік, скільки хлопців погиб? Було на Донбасі, да? Чого іменом їх не поназивати вулиці? Вулиця Севастопольська була сказана, я тоді висказався, щоб перейменувати на Сергія Сухового. Було вулиці таку ще тоді. Ну, так ніхто не дає нічого. Сергій Суховий – один із 5 місцевих героїв, учасників антитерористичної операції на сході України. Загинув у 2014-му, похований на сільському цвинтарі, що неподалік вулиці, де він проживав. Погиб смертю храбрих, як кажуть. Так що я вважаю, що багато хлопців, не тільки Серега. Після Революції Гідності у Комишувасі частину вулиць та провулків перейменували. В їхніх назвах зникли імена Артема, Стаханова, інших більшовиків. З'явились свої, благозвучні, каже сільський вчитель історії Микола Тимофієнко. Квітнева, Весняна, Сонячна вулиця з'явилася у нас. І це, я вважаю, що добре. Назви вулиць Севастопольської та Московської – старі, імперські і певною мірою пов'язані з історією краю, розповів учитель. Із Хитрівки два чоловіка воювали, звичайно, на стороні Росії, тоді в Кримській війні 1853-56 роках. Один із них загинув і на честь нього назвали не його прізвищем, а так як це була оборона Севастополя, назвали його вулицю Севастопольською. Ну, Московська вулиця мені невідомо, коли назвали і чого назвали. У центрі Комишувахи, поруч зі старими будівлями колишнього райвиконкому та суду, з 1965 року стоїть пам'ятник Максиму Горькому. Радянський письменник зупинявся тут пообідати та відпочити, коли повертався з пологівської комуни «Авангард». Це було у 1928 році. Скульптуру не варто знищувати, краще розташувати у сільському музеї, каже Микола Тимофієнко. Запропонували йому обід і до обіду. Максим Горький не визнавав існування українського народу, не визнавав він існування української мови, він вважав, що це все видумки, тобто він проводив ту ж саму політику в свій час, що і політику, яку проводить зараз Путлер. Робоча група при Департаменті культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації звернулася до фахівців запорізьких вишів із пропозицією надати варіанти нових географічних назв. Також рекомендації щодо перейменування вулиць та площ отримають районні адміністрації. До публічного обговорення залучатимуть і громадськість. Це треба було робити ще на початку 90-х. Перейменовувати треба, тому що російська ідеологія, російські мір, русський мір, він якраз і складається в тому числі із цього, коли в українському місті виключно русське названня. Ми незалежна Україна. І все, що сьогодні сталося, то ні. Я вважаю, що обов'язково треба все перейменовувати. Вже незабаром у тестовому варіанті запоріжцям запропонують публічне обговорення назв 3 міських вулиць – Російської, Новоросійської та Московської. Запитають містян і про пам'ятники радянської доби, сказав Владислав Морокко. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.